Так, друзі, всім вітання. Сьогодні ми в черговий раз в патріотичному подкасті і записуємо сьогодні наш подкаст з Соломією Фаріон, яка є головою такої організації, як Молодіжний націоналістичний конгрес. Привіт, Соломія. Так, всім привіт. Отже, давай почнемо з того, що ти розкажеш про себе, так? Звідки ти родом і взагалі де більший час свого життя ти мешкаєш, і, можливо, про твою освіту, де ти навчалась або зараз навчаєшся, так? Скільки тобі років, такі більше про тебе інформації. Так, я сама є з зі Львова, але вже зараз після Революції Гідності переїхала в Київ і в тому числі, тому що в нас є таке правило в Молодіжному націоналістичному конгресі, що керівник, він повинен знаходитися в Києві територіально, але я переїхала до того швидше в Київ, і тепер, зараз живу в Київській області, знімаю квартиру. А загалом я долучилася до громадського руху патріотичного в кінці 2007 року, і десь того часу перебуваю в патріотичних середовищах. Була колись в конгресі українських націоналістів в молодіжному крилі. Пізніше вступила в 2008 році в Молодіжний націоналістичний конгрес, і тут вже в цій організації прийшла від там рядового члена до керівника організації, і десь на різних ланках була присутня, вчилася в Львівській політехніці, Національний університет на фінансах, навіть викладала там, вчилася в аспірантурі. Фінанси в нас хіба допомагає більше по роботі з проектами, що ти вже більше розумієш там бюджети, ще якісь такі речі, але загалом дуже багато займалася самоосвітою, особливо по темі історії, по темі ідеології, тому що, на жаль, якось так сталося, можливо, я сподіваюся, що зараз це трохи виправляється в школах, і що я ще вчилася трошки давніше, бо мені 31 рік цього року виповнилося, то сподіваюся, що зараз краща ситуація, але так як я була, хоча зі Львова, що ніби є такі стереотипи, що там на Сході якесь там проросійські більше, а що на Заході всі такі патріотичні, то в нас також там в шкільній програмі, я пам'ятаю, що про ОУН і про Українську повстанську армію я чула аж один абзац в одному підручнику один раз, і десь там нас колись за Покров згадав. Це такий максимум, що був, і тому ці всі пробіли по знаннях, особливо по знаннях історії ХХ століття, останньої історії, де багато дуже подій пов'язаних з сучасністю, з нашою ідентичністю національною, то треба було самі доповнювати ці знання з різних гутірок, курсів, найбільше з книжок, звичайно, читала багато і продовжую читати, це дуже гарна звичка і десь так. А як дізналась про Молодіжний націоналістичний конгрес, про саму організацію? Як це відбулось? Чи хто тебе познайомив з цією організацією? Я тоді була в конгресі українських націоналістів, це був 2008 рік, початок, і ми їздили в Хуст, Карпатська Україна. В березні, якщо я не помиляюсь, 15 березня є річниця створення Карпатської України, і ми мали таку поїздку до такого пам'ятного місця, і щоб вшанувати героїв Карпатської України, там є в Хусті хрест встановлений на честь тих людей, які загинули. І, відповідно, там я перший раз почула про таку гру, я ще за МНК не чула, нічого не знала, але почула про гру Гурби Антонівці. Це така наша найбільш брендовий захід Молодіжного націоналістичного конгресу. Зараз він вже останнім, з 2015 року, він фактично є таким спільним заходом з управлінням Тернопільської ОДА і з Міністерством молоді і спорту. А фактично ця гра відбувається з 2003 року. Я про неї дізналась тільки в 2008 році, але дуже захотіла поїхати. Ще така буде цікава, можливо, комусь буде історія, що мене не хотіла мама відпускати на цю теренову гру, тому що переживала, як я буду там. Я була тоді на першому курсі, і мені сказали, тільки якщо хтось інший поїде. То я підбила свого молодшого брата, щоб він поїхав, і щоб вже мене відпустили. Навіть ми прийшлося такий цей чорний, чорна
чорний штрих з моєї біографії, що прийшлося йому підробляти документи в фотошопі, щоб ви його взяли на гру. Там ми виправили на один місяць чи на два місяці день народження, бо йому бракувало кілька місяців до цього. І ну, якби, таким чином я там попала на гурби Антонівці, там познайомилася з людьми, і ми почали ходити в мандрівки різні, в Карпати, в Україною їздити, і на фестивалі різні, наприклад, там на Бандерштат був подкаст з Максимом Кошевцем з Нацальянсу, які до цього тісно залучені до організації, організовують, фактично створили. То ми на такі різні фестивалі їздили, і таким чином зав'язалася така тусовка, яка потім створила Львівський осередок молодіжно-націоналістичного конгресу, а потім вже влилася в структуру в організації, краще дізналася ці правила і вже якби, живу цією організацією вже так подальше. То був час, коли ти очолювала Львівський осередок спочатку, так? Який твій шлях до того, щоб стати головою МНК? Ага, я спочатку, я була одна з засновників, у нас було троє людей з співзасновників, ну, хоча насправді середовище було трохи ширше. Але я не була, я керівником не була, в Львівському осередку я не була керівником, я керувала головою секретаріату була, ну, як виконавчий директор чи щось таке в значенні всіх організаційних процесів і якихось таких речей. Була так само, очолювала інформаційний сектор, ну, інформаційно-пропагандивну реферантуру, тобто займалася роботою зі ЗМІ, тоді так соцмережі тільки входили ну, в порядок денний, також трохи займалася соцмережами, але менше, і ну, якби таким чином ми працювали, там різні поліграфією займалися, отаким. Це але... інформаційна реферантура Львівського осередку чи вже всієї організації? Ні, Львівського осередку, а тоді так поступово там заступником керівника Львівського осередку була, потім на всеукраїнському рівні була вишкільно-кадровим референтом, ну, всеукраїнської вже організації, тобто займалася ідеологічним вишколом, фізичним, різними нашими заходами. І також пізніше стала головою секретаріату всеукраїнської організації. І тоді вже стала, ну це вже фактично всі процеси в організації на всеукраїнському рівні. І ось вже третій рік, ну це вже пішов четвертий рік, як я керівник молодіжно-націоналістичного конгресу. А наскільки років у вас призначають голову, чи у вас немає обмежень? В нас збір вибирає керівника на 2 роки, і фактично може людина будь-яка один раз переобиратися. Тобто це в мене вже точно останній рік, і я, в принципі, вже хочу зараз, в мене такі якби по цілях особистих в контексті МНК, в мене це сформувати, ну вона вже сформована, але до передати той досвід, який я маю, максимально новій команді, і щоб далі вже трохи відійти на другий план в організації процесів, на керівництві, а вже бути такий на допоміжній, нарадчій ролі, і ну, продовжувати вже в якісь нові іпостасі. Я ще ну, якби не знайшла до кінця, ну, якби думаю, що ще є трохи більше як півроку, але думаю, чи можливо на держслужбу, можливо на якийсь там громадсько-політичний напрямок роботи, можливо, ну, я ще буду бачитись, може, на такий якийсь культурний, просвітницький напрямок, але, ну, якби точно в цій сфері продовжу працювати, ну, але, кажу, от зараз вже такий трохи маю досвід управлінської діяльності на цій посаді, і вже, ну, якби краще видно якісь процеси, бо от так мені, не знаю, як цікаво було поспілкуватися з керівниками інших організацій, але перший час, там, хоч я вже була десь дотична до всеукраїнських процесів, перший час було досить важко, коли там вся відповідальність на тобі, коли ну, якби, якісь такі рішення доводилося приймати, але ну, вже, і воно так, в мене якось так завжди виходить, що ти тільки вбуваєшся на якійсь посаді, думаєш, о, я вже знаю, як класно, я би вже зараз типу, розвернувся, але треба десь йти далі, треба десь розвиватися, і ну, це дуже класно насправді. Я читала спогади різних діячів організації українських націоналістів. Звичайно, це дуже пафосно себе порівнювати з ними, але це більше так по відчуттях, а не по рівню значущості. То ну, писали часто, що там якась людина
ставала там якимось кольпортером газет підпільних. І каже, він тільки навчився, побудував класну сітку, і він каже, давай, іди вище. Ну, але тоді процеси були ще складніші, ще динамічніші, тому що багатьох арештовували, багатьох попадали в такі умови, і постійно треба було, і хто добре працював, то постійно мусив брати нові висоти. І, ну, якби, на мою думку, для будь-яких організацій це дуже круто. І от мені подобається, що в сфері НПВ у нас, ну, всі організації, якщо я, може, якось забула, але всі організації у нас є такі керівники, є молодими, є досить ротація кадрів, і це дуже здорово. Бо я, ну, знаю, на жаль, такі приклади громадських організацій, які, ну, більш там в молодіжній сфері, що там керівники, як я в 2008-му прийшла в цей сектор, вони були керівниками, зараз 2020 рік вони є керівниками, і ще пройде 20 років, вони будуть керівниками, ну, цієї сфери. Ну, на мою думку, це не зовсім правильно, тому що наші організації, крім того, що вони роблять заходи, крім того, що вони на самих заходах навчають людей, вони також навчають самих лідерів, які там рік, два, три, чотири, там, п'ять, пропрацювавши на якійсь посаді в організації, вони набираються дуже корисного досвіду, які потім можуть масштабувати в інших середовищах. І, ну, це також одна з наших завдань. А якщо ми будемо тільки... Слухай, ще, поки ми не відійшли від теми якби історичної такої, ще хотів задати питання по Куну, да? Тобто, ну, і одразу, може, трошки захопиш, як взагалі був створений, створена організація МНК, тобто як, ким, в якому році, а по Куну, як ти потрапила в Кун, тобто це ж теж якісь чи знайомства, чи через рідних, тобто як ти дізналась? От два такі питання. Ну, взагалі, МНК і Конгрес українських націоналістів, КУН, вони є дуже пов'язані, тому що раніше, ще до створення МНК, це, ну, ці люди, фактично, це, ця організація, це було молодіжний конгрес українських націоналістів. Чому у нас навіть в назві конгрес слово і в МНК, і в КУНі? Тому що це було молодіжне крило партії Конгресу українських націоналістів. Ця партія була створена організації українських націоналістів-бандерівців свого часу. Але, ну, якби я в 2001 році МНК вже трансформувалося, відокремилося від партійної діяльності в окрему молодіжку. І, ну, якби на, то це був такий досвід. Там були, ну, я не була в той час в організації, ну, знаю ці історії тільки з розповідей або тільки з тих, що у нас є історія нашої організації, як ми створені. Десь більше, ну, вторинних таких джерел, але так як я знаю, що був конфлікт в організації, і, ну, якби членство, воно, ну, якби бачило, що воно робить набагато ефективнішу роботу в сфері роботи з молоддю, а якісь завдання політичної роботи, завдання сам, ну, такі, не там, де ти не креативно прикладаєш зусилля, а там, де ти, там, наприклад, доєднуєшся до того, що придумали старші чи щось таке, що це, ну, багато ресурсу виїдало, і дуже часто, ну, якби цю структуру використовували десь на думку тоді молодих МКУНівців. І, ну, таким чином, на фоні цього конфлікту відбувся такий процес відділення, і навіть було в нас, якщо дивитися якісь такі старі матеріали, там, протоколи зборів чи ще щось, то був такий, ну, типовий процес, що ми навіть якийсь на певний період від саме політичної якоїсь такої роботи відмежувалися. Потім повернулися, бо ми все ж таки бачимо, що зараз ми, ну, не підтримуємо там жодну політичну партію так, як партію, типу ми не є якоюсь молодіжкою, чи ми не є в якоїсь пулі якоїсь партії, і ми, ну, вважаємо це своєю унікальністю і плюсом, але саме мати свою позицію в громадсько-політичній сфері для нас дуже важливо є. Ну, частково, можливо, це наш такий досвід, але кажу, що ми ніби переосмислили свою роль от таким чином. А я потрапила... Хто стояв у витоків? Хто стояв? Віктор Рог, це перший голова МНК, і він ще був головою МКУ. Ну, в нас навіть, от як ми з другим Віктором щось, ну, десь спілкуємося, то є дві версії, коли створився МНК, типу, коли конгрес створився. В 2001 році, коли він створився як громадська організація, чи в 98-му, коли створився МКУН, який потім просто змінив назву. Тобто є такі два трактування історії МНК, просто як зміна назви і форми діяльності, хоча люди лишилися ті самі, чи
як створення окремої громадської організації. Ну, у нас така офіційна версія – це 2001, коли там дійсно це вже було і та сама назва, і ну, вже більше відокремлена структура. Але ну, є така ще версія. А по тобі, як ти в КУН попала? Я, у мене сусід був, який був членом, ну, він був керівником, спочатку був членом львівського, львівської молодіжки КУНу, а потім став керівником. І він, вони організовували українську вечірку, українську дискотеку. 2008 рік, 2007 рік, це ще на той період таке було питання, що українського там контенту було не так багато, якісь там вечірки, нічні клуби, щось таке, то це все було не українське, а такий, як на такому, навіть у Львові це був такий, ну, як контраст, коли там в вишиванках можна було прийти під українські пісні, там поскакати, потанцювати, повеселитися, якісь там забави. І були такі, ну, якби КУН проводив такі українські вечірки, і цей мій знайомий мене побачив і каже, приходь на вечірку. І я з подругою пішли, ще тоді ще ця вечірка була в такому клубі, зараз його вже нема у Львові, а колись був клуб «Лялька», і він вважався дуже крутим, і думаю, клас, типу, українська вечірка ще в крутому клубі, взагалі клас. Ну, я хоча по клубах не дуже люблю ходити, але, ну, якось на той час мене це зацікавило. Я прийшла, і ми якось так включилися, познайомилися там з тими людьми, і вони кажуть, от хочете, можете таке подібне організовувати, якісь там андріївські вечорниці, різні заходи, табори, ну, нам це сподобалося, зацікавило. І таким чином я туди потрапила, і ну, дуже довгий час, поки я ще була у Львові, жила у Львові, то я була паралельно і членом МКУНу, і членом МНК. І зрозуміло. Таким чином. Ще питання до тебе, як, от, ну, виходить, що ти ще з того, з 2008 року бачила розвиток організації, брала участь безпосередньо в розвитку, так? Як змінювались, можливо, пріоритети, тобто якісь акценти, да? От, як ви дійшли до тої діяльності, яка зараз у вас є стала, так? З року в рік у вас, ну, теж розкажеш в процесі, про які проекти у вас от постійні на даний момент, і як змінювалась організація впродовж цих скількох уже, ну, 12 років, можна сказати. Угу. Так, ну, у нас є три основні напрямки роботи, такі, ну, якби, повноцінні. Це є громадсько-політична дія, і, ну, це ми вважаємо, ну, якби, дуже важливим напрямком не тільки в тому, що, ну, там, будь-який націоналіст, ми виховуємо націоналістів і прагнемо самі бути націоналістами, є націоналістами. Тому кожен націоналіст, він має, крім саморозвитку, він ще якось діяти, якось виражати свою позицію, якось відстоювати інтереси. І саме в такій сфері ми намагаємося відстоювати. І тут, ну, наприклад, зараз, тут це дуже динамічна сфера, тому що наша політика змінюється. Якщо це було там якась опозиція, там починалося, ну, не починалося, 2010-2011 рік, це була активна антитабачна кампанія. До речі, отакий цікавий факт, комусь буде цікаво, що ми там компанії, назва антитабачна кампанія, це там я з там п'ятьма людьми сиділи і придумували, як назвати цей рух. І першу акцію ми виходили під Львівським університетом. Нас було 10 чи там може 20 людей, а на другій акції нас вже було 2000 студентів. Тобто така, ну, дуже... Це ти маєш на увазі проти міністра табачника, міністра освіти. Там вона така була потужна свого часу така кампанія. Потім, звичайно, включилися там в Революцію Гідності. Тепер, наприклад, ми є членами такої платформи, як Рух опору капітуляції, і відстоюємо те, щоб українські інтереси не були зраджені, особливо, ну, на будь-якому рівні, на внутрішньому, і, ну, якби почалося все з міжнародного рівня, з мінських домовленостей, щоб якби Україна не йшла на негідні для нас умови і не здавала свій суверенітет на якісь там догоди Росії. Але, ну, крім цього напрямку роботи, ну, кажу, він найдинамічніший, він були періоди, за ці 12 років були періоди, коли цей напрям відходив на другий план, були періоди, коли він поки активізовувався, там, як Революція Гідності, і більше інших діяльностей майже не було. Чи там, як початок війни, почалась волонтерська робота, так само, ну, якби, табори, наприклад, інші напрямки, вони зводились до мінімуму, а цей напрямок домінував. Другий напрямок роботи – це є наші якраз вишкільні заходи, табори, таборовий сезон ми ще називаємо.
Він починається з Тернової гри Гурби Антонівці. Ну, цей рік він виняток, тому що цей рік він у нас не класичний, тому що карантин і всіх організацій, я думаю, через карантин дуже якісь традиції зрушилися. От вчора чула, спілкувалася з пластунами, і вони кажуть, що вони готуються до свята весни. І сміються, і кажуть, що середина червня, яка весна, вже літо, але свято весни, тому що збився графік через карантин. Ну, якби цей рік виняток, але зазвичай Тернова гра Гурби Антонівці на початку травня відбувається. Цього року сподіваємося, що ситуація дасть нам змогу провести їх, цю гру в вересні, але ну, будемо бачити, як буде виходити. Ну, якби, сподіваємося на краще. Потім йде у нас літні табори регіональні, в кожному регіоні, де є осередок МНК. Я пізніше, напевно, розкажу, де вони є. А так то ми стараємося проводити в кожному регіоні один або кілька таборів, куди для молоді. І також є у нас всеукраїнський табір «Відвага». Це такий табір, який є обов'язковим для вишколу людей, які хочуть зростати в нашій організації. І, відповідно, він є такий найбільш, ну, найбільш складний по дисципліні, по такому підпорядкуванню, тому що регіональні табори, вони такі простіші. Також в нас є такий третій табір, найбільший всеукраїнський, це є «Повстанська ватра». Він відбувається ближче до Покрову, він присвячений Покрові. Ну, зазвичай трошки швидше перед тим відбувається. І на нього ми запрошуємо останніми роками, ну, вже довгий період. Такий формат у нас, що ми запрошуємо різних відомих діячів, які є з патріотичного або націоналістичного кола, і які хочуть поділитися досвідом з, або ну, не обов'язково відомих, але тих, які добилися успіху в певній якійсь сфері. Можливо, це громадський активіст, волонтер. Були в нас люди, які там створили свою волонтерську команду там реабілітологів, учасників бойових дій, розказували, як вони це робили, як є і бізнесмени, і співаки. Ну, кому виходить приїхати, з ким вдається домовитися, отака на 4 дні коротенький такий табір, але такий масовий, з різними ще такими фізичними активностями. Це такий наш другий напрямок таборовий, і по таборах у нас є ще табори, оці всі, що я назвала, це табори нульового рівня. У нас ще є табори першого рівня, це є такі табори, які спрямовані на перевірку членства для того, щоб людина стала дійсним членом, вона має пройти цей табір, і вони є такі екстремальні, з випробування твоїх рис характеру. Вони більше не формують характер, а більше перевіряють, чи людина вже спроможна, не спроможна його пройти. І також це є для хлопців окремо «Урай», зимовий табір, для дівчат «Руса коса». Він в різний час відбувається, весною, літом, восени, як кожен рік буває по-різному. І ну, якби, також такими різні ситуації собі створюємо або якісь випробування, щоб перевірити свій характер. Це в нас таборовий сезон. І третій напрямок – це неформальна освіта. Це є в нас проєкт «Курс вільних людей», семінари по містах. І ці, ну, ми їздимо з цими семінарами. Останні роки ми їздили з семінарами по гібридній війні, щоб розказати, як вона функціонує, як людина може долучитися до перемоги України, як може захиститися від цих атак, наприклад, інформаційних чи пропагандивних, чи в інших сферах економічних, які десь діють. І ну, таким чином, хоча в різні роки в нас на різні бувають акценти, були в нас акцент на проєктний менеджмент, і в кінці учасники робили якийсь проєкт, який спрямований саме на патріотичне крило. Було в нас рік, коли ми більше на політичній освіті акцентували, ну, тобто от такий, така неформальна. Зараз, наприклад, ми зробили курс, ну, курси такі короткі онлайн-гутірок по цьому проєкту, ну, але зараз це єдине, що можна робити, тому що карантин і живі лекції складно. Ну, а ці три напрямки, вони так використовувалися, скажімо так, складно вимовити. Ага. При тобі саме, при твоєму керівництві, чи це вже формувалося от якраз впродовж тих років попередніх, саме так? Ну, нас завжди, там, наша участь в громадсько-політичній сфері, вона була завжди. Наприклад, є такий діяч, один з засновників Фундації регіональних ініціатив Олександр Солонтай.
то він, колись ми його запрошували на гутірки, то він казав, він згадував ще створення МНК і створення ФРІ, і він казав, що каже, вам треба пишатися вашими попередниками, тому що вони відстояли, вони боролися за права молоді, і вони відстояли пільговий проїзд під час літа на поїзди міжміського сполучення. Тобто ви були і такі акції, вони також громадсько-політичні, чітко на захист прав молоді, і тобто, ну, і це десь 90-ті роки. Тобто така сфера була завжди, тільки вона була в різних акцентах, різний час був. Тобто, але саме от виділяти це як три напрямки, це ми стали з 2015 року. Тоді я була головою секретаріату, пізніше стала керівником, тобто, ну, не при моєму головуванні це відбулося. Курс вільних людей ми створили також після Революції Гідності, тому що побачили, що дуже багато людей, які хочуть щось зробити, щось в себе на місці змінювати, але не вміють, не знають, як це зробити, які інструменти. І ми, ну, десь на це заточуємо на курсі вільних людей, на семінарах наших, завжди на практичну складову, щоб люди мали якісь інструменти. А скажи, от серед відомих таких найбільш, може, хто були головами МНК, можеш назвати, ну або от перед тобою попередні там 2-3 керівника МНК, назвати цих людей? Так, Віктор Рох, я вже згадувала його, він є публіцист, пише, ну ми його в своєму колі називаємо також ідеологом, тому що він ідеологічні праці пише. Він є редактором газети Організації українських націоналістів «Шлях перемоги». І ну, багато він також працює в сфері видання якраз історичної спадщини націоналістичної. Там більшість творів, які є, ну, може, не більшість, я не буду вже там оцінювати, це треба там окреме дослідження, але дуже багато творів, які є там Донцова в відкритому доступі, чи ще щось можна почитати, то дуже багато чого з'явилося в цифровому варіанті завдяки тому, що там були хлопці, дівчата, які ручками це набирали з архівів якраз за його керівництва, за його ініціативи. Також був керівником Олег Медуниця, він двічі був народним депутатом Верховної Ради, ну, цього року, цієї каденції він, ну, якби балотувався, не пройшов, ну, але цього року така ситуація, що він взагалі для Сумщини дуже багато зробив, і, ну, якби там продовжує працювати в політичній сфері Сумщини. Ну, але цього року, якби в нас така була, ну, не скажем, специфічні вибори, що люди без ніякого досвіду з наліпкою, що він від «Слуги народу», вони перемагали досвідчених політиків, які мали, ну, хороший такий внесок в справу і багато корисного зробили. Але, ну, якби для мене ця людина є таким одним з зразком якісної роботи і саме відстоювання інтересів свого регіону, інтересів українських загалом в політичній сфері, яка, ну, якби на якісь такі компроміси не йде з совістю. Також керівником був Ярослав Іляш. От він минулого року помер. В суботу буде якраз річниця, перша річниця смерті. Він ввів нас, якщо типу, з таких практичних, дрібніших речей, але що в нас дуже збереглося на рівні, там, скажімо так, ДНК організації, якщо так можна сказати, то це він ввів гру регбі на наших заходах, тому що ми граємо там футбол дуже рідко коли, а здебільшого граємо регбі, тому що це така гра, яка виховує характер і яка, ну, якби десь більше сприяє вихованням тих рис, які ми прагнемо бачити. І він також досліджував боротьбу різних народів за незалежність, ну, націоналістичні рухи в світі, і видав кілька книжок в цьому напрямку, і також займався видавничою справою. Також мій попередник... А за яких обставин помер Ілляш? Ну, він по здоров'ю він помер. Він хворів, і він, ну, якби в лікарні помер. Ну, дуже, дуже прикро, тому що він насправді молода людина, в молодому віці помер, йому десь близько, ну, я точно не скажу, десь близько 40 років було, можливо, навіть і не було. Тому таке, але вже як є, ми якраз плануємо встановити йому меморіальну дошку на будинку, де він працював,
у нас на Єрвалі. Тому от така в нас ініціатива, щоб його пам'ять шанувати. Ну, але він якби дуже багато заклав нашу саме вишкільну роботу, тому що він така людина, був завжди тверда до себе, і якби дуже багато таких принципів, які в нас закладені, це є з його часу. Наприклад, цікавий принцип, що заслуги перед організацією оновлюються в 12 годині ночі. Це значить, що ти сьогодні напрацював, ти молодець, але завтра оцінюється твоя постійна робота. Це не значить, що ти колись якісь мав заслуги, і ти там на цьому статусі будеш постійно тебе десь виїжджати, скажімо так. Тому дуже багато таких рис, то він заклав і десь відстоював. І дуже класно, що він це не просто там теоретично пояснював, він це своїм життям закладав. Ну, якщо дивитися останній керівник, то Іван Кішка, то він зараз приватний підприємець, і він активний діяч також руху опору капітуляції. Він дуже такий і підприємливий, і такий, що він здатен, класний менеджер, скажімо так, якщо по-простому, дуже такі цікаві ідеї має, і здатен організувати процеси людей. Тому також продовжує цю дію. Він, ви бачите, знайшов себе в громадсько-політичній сфері і продовжує цю роботу. Я так розумію, при ньому були налагоджені добрі стосунки з Міністерством молоді і спорту, так? Тобто участь ваша... Стосунки з міністерством ще від Ярослава Іляша добре налагоджені. З 2008 року фактично ми беремо участь в конкурсах, реалізовуємо проекти різні з міністерством з 2008 року. І у нас навіть така є історія, що ми, як успішна організація, в нас не могли ігнорувати жодна влада, з нами по-різному ставилися, але я вже згадувала антитабачну кампанію, але Міністерство тоді це було Міністерство освіти, науки, молоді і спорту, видавало, підтримувало проекти МНК в той час, коли ми виходили на акції протесту проти міністра цього. Тому що вони розуміли, що в молодіжній політиці не так багато сильних гравців, які дійсно якісні заходи роблять. І це такий для нас маркер ще того, що ми ніколи не боїмося, чи ми вважаємо, що там якісь принципи, цінності – це основне, а якщо, наприклад, би був вибір, не виходити проти табачника, але отримувати кошти, якщо б нам навіть забрали кошти, ми все одно б проти нього виходили, а так вийшло, що ми і виходили, і в нас це фінансування було. Але позиція, на мою думку, вона має бути важливіша, ніж фінансові якісь. Слухай, про осередки ми трошки так зачепили тему. Де є осередки в Україні, а може і поза межами України, я чогось не знаю, МНК? І от по членству вашому приблизно, скільки нараховує організація по членству зараз? В нас є осередки, це Львівська, Тернопільська область, місто Київ. Київ і Київська область, але в основному діячі більше ті, що в Києві, вони і на Київську область також працюють. Або там самі з Київської області, але вчаться все одно в Києві. Це Сумська область, Дніпровська, як вона тепер правильно, Січеславська, я не знаю, чи її перетерінували. Дніпро і стається і все. Франківськ, не знаю, чи казала, чи не казала. Івано-Франківськ. Також. У нас також є... Тернопільська? Прошу? Так, Тернопіль. Львівська, Тернопільська, Київ, Сумська, Дніпровська, Франківська. У нас осередки, вони дуже залежать від того, від роботи з регіоном і від того, чи вдається знайти, я думаю, в кожній організації так є, чи вдається знайти людину там з лідерськими якостями саме на місці, яка зацікавлена. І тому у нас буває таке, є такі осередки, які більше сталі, і вони там вже там від створення МНК і до теперішнього часу, чи там от львівський осередок, він у 2008-му створився, і от до цього часу існує. Є такі осередки, які створюються, є, на жаль, такі осередки, які відмирають, тому що люди виростають, йдуть далі і не знаходять заміну. Але це такий процес, головне постійно над цим працювати і десь
не зупинятися, скажімо так. От що цікавий такий, таке спостереження, що мені що дуже сподобалося, от ти питався ще швидше за розвиток патріотичного руху, що мені дуже сподобалося, якщо не тільки в МНК дивитися, а загалом, що мені сподобалось після Революції Гідності і от початку війни, початку волонтерки різної, що організації набагато тісніше стали співпрацювати і що стало набагато менше нездорової конкуренції. Тому що колись, от як я тільки починала працювати, якесь таке було налаштування, що там, умовно, твій конкурент, сусідня організація, це чуть ли не твій ворог. Тому що ти мусиш якось краще робити. Ну, от я кажу, як, з чим я стикалася, десь таке бувало, що були в нас і акції, коли, типу, дві паралельні акції в одному місті один другого перекрикували, і там якісь там такі, ну, нездорові речі. Але дуже класний досвід, що нам вдалося це перебороти як спільноті, там саме в ширшому полі. Я зараз таких прецедентів, ну, якщо вони і є, то всі розуміють, що це якийсь там хтось може там дуже неадекватно поводитися. А на загал вже зовсім інша поведінка прийнята. І зараз, ну, це дуже нормально. Колись там, як ти щось знаєш класно, маєш якийсь досвід, то ти, типу, чому ділитися з іншими? Навпаки, то вони будуть мати твою ідею, і вони, типу, будуть тобі, тебе, скажімо так, твоїх людей переманювати чи щось таке, типу, твоїм конкурентом. Зараз, навпаки, дуже круто, там, чи в Асоціації національно-патріотичних організацій, чи просто так в вільному спілкуванні, що ми там відкриті і ділимося досвідом, методиками, якими є, типу, і вишкільними методиками, якимись в роботі в інформаційній сфері, якимись запрошуємо один одного на заходи. Ну, це, насправді, на мою думку, це дуже круто, тому що кожна організація так стає сильнішою, і, ну, наша ціль же ж не кожна організація, нам не ціль, щоб МНК була найкрутішою організацією, нам ціль, щоб Україна була в рази крутіша, ніж вона є зараз. Тому, ну, на мою думку, це там найкраще досягнення за цей період в громадській сфері. 100% згоден з тобою, і я навіть в підтвердження твоїх слів, я думаю, треба, щоб ти декілька слів сказала про ваш міжорганізаційний вишкіл, та, або вашу участь, що теж таке відбувається, да, можливо, не всі знають, але це класний досвід і взагалі цікава ідея проводити такі вишколи. Ну так, пробували, от минулого року, цього року також планували, але цього року карантин міняє всі плани, але пробували минулого року кілька форматів міжорганізаційного вишколу в значенні саме патріотичних організацій, і також пробували минулого року ідеологічну конференцію націоналістичну вже для організацій, та саме, які себе позиціонують як націоналісти або які цікавляться цією темою. То, ну, у нас такий формат був МНК плюс, тому що ми запросили кілька організацій, ми ще публічно не хотіли запрошувати, бо ми боялися, як воно вийде, як воно, це була перша проба. Бо є, наприклад, є бандерівські читання, але це є такий рівень вже вищий, тому що це є вже для старших людей, які вже там десятками років в якійсь темі досліджують, і вони от роблять свої тези. І молодь, ну, не дуже комфортно на таких читаннях почувається, тому що не всіх є такий там високий рівень там знань, розуміння, і там в якісь такі, і там є мало дискусій. Ми зробили ідеологічну конференцію, і сподіваємося, ну, нам воно так зайшло, що ми сподіваємося, що ми будемо ще робити, що коли кожен готує якісь, і це насправді відродження наших традицій, бо на початку створення МНК дуже багато таких конференцій відбувалося, також міжорганізаційних, і цікаво, що зараз я так дивилася, що по тих людях, особливо спілкуєшся з старшими членами, то він відкриває якісь там, не знаю, або якісь брошури видаються там тих самих бандерівських читань, або якийсь ресурс, який публікує на такі теми патріотичні, націоналістичні статті, і дивиться, ага, оцей був МНК, а цей був на наших заходах, а цей десь, ну, якби тусувався в цьому сфері, а цей, типу, з такої організації, і там є там МНКівці колишні або, типу, випускники, які постійно їхали на наші заходи, які є в різних організаціях, і в правому секторі, і в нацкорпусі, і в Свободі, і в різних, і в перейшли. Є такі МНКівці, які стали пластунами, є такі пластуни, які стали МНКівцями, тобто це дуже такий класний досвід, і насправді мені здається, що такі вишколи спільні, вони є дуже корисні, і крім того, що є
така, ти є два формати, навіть я би сказала. Одне це типу, коли ми збираємося з різних організацій, як такий окремий захід спільний. А інший формат, який ще більше є, його менше видно, ще менше видно, ніж міжорганізаційний вишкіл, це коли ми їздимо в гості до інших організацій. От минулого року я була на заходах Національного альянсу на Хорунжому, і інші ЕМНКівці були на Хорунжому, на Звитязі була, і була в Сумівців на таборі, гутірку читала, і в Пластунів була на заході. І, ну, дуже цікаво, дуже класно, і не знаю, наскільки там... Сподіваюся, я була там корисна, якусь гутірку прочитала, чимось поділилася, але і мені це було дуже корисно, тому що подивитися, ну, перебрати цей досвід. І я дуже раджу, якщо так, іншим організаціям, якби, практикувати такий досвід, їздити, цікавитися, і, ну, якби це корисно і для розвитку вашої організації, і ви можете комусь щось класне. Це 100% зміцнює середовище, я хотів сказати. І, до речі, от одна з легенд міжорганізаційного вишколу якраз була збір ОУН 29-го року. Так, заснування, по суті, організації українських націоналістів. Тому дуже цікаво було відчути, от кожен представник організації брав на себе ніби якусь роль однієї з особистостей, які тоді дійсно були присутні і, по суті, засновували організацію у Відні. Тому дуже цікавий цей досвід, і дійсно я теж заохочую всі організації спілкуватись, координуватись, бути партнерами для зміцнення зв'язків, ну і для взагалі для розбудови України. Давай наприкінці уже два останніх запитання. Коротко, якщо можна, відповідь. Це ваші атрибути МНК, тобто я знаю, що у вас є присяга, у вас є однострій, можливо, ще якісь елементи, тобто, якщо можеш, назви їх. І друге вже питання пізніше буде про національно-патріотичне виховання загалом. Як ти бачиш його розвиток? Mm-hmm. Атрибути наші є символіка. Прапор наш червоно-чорний з логотипом МНК. Логотип МНК – це в основі його є донцовський звір. Це така тваринка, яка якби суміш, її придумав Дмитро Донцов, тому він донцовський звір, суміш трьох тварин – їжака, вовка і лева. І вони символізують мужність, шляхетність і непідступливість будь-якого члена української еліти. Якою має бути національна еліта, це вона має бути мудрою або непідступливою, тобто яка відповідати, ну, бачити підступи ворога. І шляхетною, і відважно. Відповідно, ну, якби на цих цінностях, і на цьому зображенні ми дуже часто використовуємо, і ці цінності, в принципі, побудовані десь і в наших вишкотах, інтегровані. Так само в нас є своя там вишкільна система рівні членства. І відповідно до того є і певні там випробування, і навіть однострій він відрізняється залежно від того, на якому рівні є людина. Є прихильник, людина, яка тільки зголосилася в організації, вона шукає ще себе, вона пробує, і, ну, якщо їй сподобається, якщо вона переживеться до тих цінностей, до тих принципів і захоче далі продовжувати свій рух в організації, то вона може стати кандидатом в дійсні члени організації і тоді дійсним членом. Будь-які рішення в організації приймають тільки дійсні члени організації. Ну, ті люди, які ще не пройшли повного вишколу, вони мають дорадчі право голосу, тобто вони, ну, всі рішення приймаються тими людьми, які вже, ну, є дійсними членами. І, відповідно, однострій, в нас є дві форми, ну, найбільше форм однострою, там різні компіляції, але загалом дві форми однострою. Одна – це сорочка бундес, це наш постійний головний біль, як їх осучаснити, тому що от моя сорочка, вона 89-го року пошиття, тому що це якби старі військові такі сорочки німецькі, і відповідно, ну, якби, на жаль, ми ще якби не пошили нових, а там, ну, люди купують нові, але в магазинах такі, ну, тобто в нас вони трохи це питання в процесі,
Ну, але є така форма однострою. І про присягу. Друга форма... Прошу? Про присягу. А присяга... на Целіанці, я знаю, більше присяга. В нас є картки. В нас є картка на дійсного члена, і це певний перелік вимог, які людина має виконати, щоб стати дійсним членом. І це є ідеологічний вишкіл, туди входить політичний вишкіл, знання про організацію, там знання з історії, такі, ну і практичні навички, і там певні вимоги. А коли шеврони або якісь нашивки, шеврони? Так. У нас є нашивки, у нас є шеврон, чи ти кандидат, чи ти дійсний член. Прихильники, вони однострою не мають, вони просто ходять в символі, в брендових футболках різних, а саме кандидат, він має червоно-чорний прапорець, шеврон червоно-чорного прапорця, а дійсний член має логотип, емблему МНК на лівому плечі. І також є для члени центрального проводу, вони мають нашивку, які їх вирізняють. Це є така дуга синьо-жовта з написом «Україна понад усе». Також у нас є нашивка, це є русої коси, це для дівчат, дівчата, які пройшли певний вишкіл провідницький для дівчат, і які зайняли певний статус в організації, це там окреме питання, я вже так не буду деталізувати, але коли вони проходять ці вимоги, вони також отримують свою відзнаку, таку дівочу, руса коса. І також є відзнака, шеврон, ми його називаємо так в народі трикутник, насправді він просто трикутної форми, і там називається ідея кадри боротьба, це як три складові національної революції згідно Ярослава Стецька. І ця відзнака, вона видається за бойові та екстремальні акції. Це її отримували і учасники там з останнього часу. Це або учасники бойових дій. Ну, у нас навіть є такі члени, які посмертно її отримали. Ну, на жаль, тому що загинули. І є такі, і також її отримували хлопці, в основному на Майдані, які були в таких сутичках, ну, в якихось екстремальніших ситуаціях. Бо на Майдані, ну, я, наприклад, також... Люди ризикували Майдані... своїм життям. Так. Хто ризикував своє життя, це є така певна в нас відзнака організації. Добре, і про національно-патріотичне виховання. Давай вже, я думаю, будемо закінчувати, давай. Так? Тобто, твоє бачення розвитку цієї сфери в Україні, да, чого не вистачає, для того, щоб цю сферу масштабувати більше по всій країні, так, залучити більшу кількість, ну, громадян, скажімо. І як би ти бачила от через 3-5 років, чого необхідно досягти? Мені зараз дуже подобається ініціатива, ну, якби це спільно, можна сказати, і АНПО, Асоціації національно-патріотичних організацій, і міністерства, кожен там з свого боку, але саме в питанні розробки стандартів національно-патріотичного виховання, тому що теж кожен має свій досвід, і в нас він формувався всіх організацій окремо, по-різному, різні зразки, хтось адаптовував старі радянські зразки, ну, є і такі організації, хтось брав досвід якихось організацій інших, ну, якби зараз вже трохи міняємося досвідом, трохи воно шліфується, але все одно, коли воно є чітко структуровано, виписано якісь основні помилки, які можуть траплятися, і щоб люди їх уникали. Мені здається, що це є дуже корисно. І оскільки в нас, ну, дуже йде і переосмислення взагалі нації, як такої спільноти, тому що є частина людей. От мені дуже подобається, Портніков говорив в якомусь інтерв'ю, що, каже, в нормальній країні це неможливо, щоб в політичній сфері змагалися люди, які хочуть будувати Україну і які хочуть розвалити її, приєднати до Росії, наприклад. Типу, це неможливо в будь-якій нормальній країні. А в нас таке можливо. І якраз зараз наше таке завдання, щоб зробити, що нехай люди мають різні погляди, різні бачення, різні підходи, наприклад, якщо це в сфері НПВ, різні підходи, як передати ту цінність. Але щоб ці цінності і позиції були спільні і не протирічили ні один одному, ні цінності нашої держави, нашої нації, наших національних інтересів. От мені здається, що це, як ми це зробимо, це буде такий великий крок вперед, тому що це дасть поштовх
і до тіснішої співпраці, бо це вже буде не так, що, ну, якби, це вже ще нас ціннісна база буде одна, скажімо так. У нас вона так інтуїтивно є одна, а так вона ще буде і проговорена, скажімо так. Зафіксована. Так, і зафіксована. І з другого боку, це, ну, таким чином набагато легше приєднувати до себе інших людей, бо тобі, ти можеш простіше пояснити, що ти несеш, що ти пропагуєш і що ти, які цінності передаєш. Тому що, ну, якби так, кожен по-своєму пояснює і може бути, ну, якісь там... Різнобачення. Так, різнобачення. Тому мені здається, що це от найосновніше в цій сфері, що ми маємо зробити. А так, то поширення якраз досвіду, підтримання ініціатив, які є там на місцевому рівні, низових, які люди хочуть включатися. Мені здається, що, ну, ми так і стараємося робити там, наприклад, в асоціації, чи так стараємося робити, якщо до нас хтось звертається, там як до МНК окремо, що якщо є якийсь там активіст навіть один, і він хоче створити свою якусь ініціативу чи провести якийсь табір, то, ну, поділитися всім досвідом, не боятися конкуренції, а саме от передати цей досвід, то мені здається, що такі підтримка таких людей, таких, це також є той шлях, який ми маємо йти. І я думаю, що от з якогось такого навіть особистого досвіду вже сфера за ці 12 років, що я в цьому русі, вона вже розширюється, з'являється більше організацій. Колись всі ми, в нас є така точка на дійсно члена, щоб стати, треба було здавати український патріотичний і націоналістичний рух молодіжний. І треба розказувати, які організації є, яка кожна специфіка. І колись це був вичерпний перелік. Зараз зробити вичерпний перелік всіх організацій – це неможливо. І це круто, насправді, що так є. Тому що якщо це ще все на спільних цінностях, а не в конкуренції, тоді це взагалі, ну, якби, таке різноманіття і така, вони охоплюють набагато більше людей. І я думаю, що за 5 років, якщо ці процеси продовжуватимуться і поглиблюватимуться, це, ну, ми на правильному шляху, і ця сфера розвиватиметься, і якщо розвиватиметься ця сфера, розвиватиметься держава і молодь, яка є в цій сфері. Ну, і не тільки молодь, але якби акцент нашої організації на молодь. Так. Ну, я думаю, що всі організації, які є і в нашій асоціації, так і інші, які займаються національно-патріотичним вихованням, формуванням української ідентичності, вони точно підтримують те, щоб створювались нові організації, залучалась більша кількість українців, більша кількість громадян, якби, до цих організацій. Це тільки плюс. Тобі я дякую за цю розмову. Боротьба триває, але так само триває і розбудова України, і разом спільно будемо працювати і боротися так само будемо спільно разом. Тому дякую за запрошення. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!